ця програма називається HRK.io. Хочу вам трошки продемонструвати, можливо, для розуміння будови мозку, особливо її вентрикулярної системи. Ось ми за допомогою ось такого цієї програми можемо бачити, рухати її. Ну, цікавий момент, що тут є квізи, що тут є різні елементи, отакі, якими можна просто вивчати. Але от саме за допомогою цієї програми я хотів вам продемонструвати саме шлуночки. Віртуальна реальність, то там віртуальна реальність, вона більше розрахована, але можна дивитися на комп'ютер ось таким чином. Тому, власне кажучи, якщо подивитися на вентрикулярну систему, ось за допомогою ось таких от рухів можна побачити, що оця спинномозкова рідина, вона буде омивати головний мозок і спинний мозок, в тому числі з усіх боків, і всередині вона буде, ну, перш за все, продукуватись. Продукція спинномозкової рідини точно так само, як її всмоктування, відбувається за допомогою ось таких утворів. Ці утвори відповідно бічних шлуночках, в третьому шлуночку і в четвертому шлуночку показано таким червоним кольором. Це називається plexus choroideus. Ну, довгий час, до речі, говорили про те, що саме особливість головного мозку, що там відсутні лімфоїдні утвори, лімфатична система, так би мовити. Так, це буде в минулому семестрі така складова, як лімфоїдні органи. Пам'ятаєте, сучасні дослідження говорять про те, що саме в тому числі в plexus choroideus і в інших частинах, там, де проходить фільтрація спинномозкової рідини і венозної крові, саме за сучасними дослідженнями є мікроструктури лімфоїдні. От, і це сучасне поняття про те, що є певна така особливість того, як відбувається утворення і всмоктування спинномозкової рідини. Ось тут гарно видно на ділянці стовбура мозку, як розташований четвертий шлуночок. Далі, як оця структура називається, хто пам'ятає? Все. Водопровід. Водопровід. Якщо за автором, можливо, знаєте, водопровід кого? Хто його описав? Сільвія. Будь ласка, чому в ділянці третього шлуночка знаходиться ось такий отвір? Хто може прокоментувати? Тобто, якщо подивитися, мається на увазі, на ділянку третього шлуночка, який знаходиться в ділянці проміжного мозку, як ви бачите, так, то можна побачити, що є таке утворення, як таламус. Ось це. І ці два таламуса, правий та лівий таламус, вони мають місце, де вони фактично зустрічаються один з одним. Це міжталамічне злипання. Саме в цьому міжталамічному злипанні цікавий момент, ще є порожнина, запам'ятайте, це також така важливий елемент. Оце водопровід Сільвія, це, відповідно, третій шлуночок. І якщо подивитись на те, що знаходиться ж в півкулі правій та лівій, на половині, так, тут дуже гарно видно, що є міжшлуночковий отвір, знову ж таки, як він називається, хто пам'ятає? Отвір Монро, форамен інтервентрикуляріс Монро, і всередині півкуль великого мозку розташовано, як ви бачите, бічний шлуночок в цьому випадку, який лівий, так, і в ньому є передній ріг або лобовий ріг, задній ріг, який знаходиться переважно біля потиличної, в напрямку до потиличної частки, тому його ще називають потиличний, і скроневий ріг, відповідно, розташований в ділянці скроневої частки. Якщо, знову ж таки, підкреслити те, що четвертий шлуночок сполучається через водопровід з третім шлуночком,
через каналіс централіс із центральним каналом спинного мозку, то є, знову ж таки, такий важливий момент, що за допомогою фораміна апертура латераліс і медіана, це буде в ділянці, знову ж таки, четвертого шлуночка, буде сполучення з підпаутинним простором, спацієм супарахноїдеум, де буде ця спинномозкова рідина ось так омивати, і потім переходити до ділянки, знову ж таки, спинного мозку, в якій можна зробити пункцію пункції цієї спинномозкової рідини. Це між третім і четвертим поперековими хребцями робиться пункція. Звичайно, є пункція підпотилична, знову ж таки, вона описана в підручнику, але ви пам'ятаєте, що ну, це маніпуляція досить таки серйозна і ну, більш безпечно вони її проводять саме в поперековому відділі. Якщо подивитися циркуляцію, ми пам'ятаємо з вами, що ми сьогодні з вами розглядали, наприклад, стовбур мозку. І в стовбурі мозку на ділянці моста є ось така сулькус базіляріс. Якщо подивитися на циркуляцію спинномозкової рідини, на кровопостачання, то тут дуже гарно видно, як дві артерії вертебраліс. Це хребтові артерії, проходячи, вони проходять в ділянку порожнини черепа, проходячи через фораміна трансверзаріаль вертебре цервікаліс шийних хребців. Вони зустрічаються в ділянці відповідно моста, і там утворюється артерія базіляріс. Основна артерія, яка проходить в сулькус базіляріс понтіс. Ось далі, як ви бачите, вона розгалужується, так, ділянка, де розташований гіпофіз в турецькому сідлі, то ми чітко бачимо з вами, що дуже гарно і потужно кровопостачається, це називається коловілізія, та ділянка, де розташована ця залоза. В свою чергу коло Захарченка-Веленберга, ось воно знову ж таки показано досить таки гарно. Ну і якщо говорити про похідні кінцевого мозку, тут за допомогою цієї програми, як ви думаєте, що буде показано за допомогою ось таких от підписів? Що це означає? BA36, там, наприклад, BA34, BA35. Що це за центри? Є версія? Кіркові кінці різних аналізаторів. Ну, перш за все, це поля за Бродмана. Поля Бродмана, і пам'ятаєте, їх є 52, вони описані, і вони говорять про те, як же в свою чергу будуть відображені тут певні частини. Ну, якщо говорити про те, що ще тут можна подивитись, тут ви бачите різний формат того, що можна бачити. Ну, дуже гарно, наприклад, ротова порожнина, носова порожнина. Я тільки продемонструю, можливо, вам захочеться, ну, як кажуть, трошки погратися з цією програмою. Можете собі спробувати це завантажити. Тут є не тільки класичні зображення, тут можна ще і рухати, бачите, ковтання, відкривання рота, висування язика, яким язик на цьому працюють. Крім того, дуже гарно візуалізуються судинні нерви. Чому це показую? Лобова пазуха, так, верхньощелепна пазуха, комірки, речичості, клиноподібна пазуха, ну, от і таке інше. Якщо, знову ж таки, повернутися до спинних, добре візуалізується, в свою чергу, як кажуть, розташування спинного мозку, розташування його відносно хребтового стовпа, як ви бачите, так? В свою чергу, якщо говорити про спинномозкові нерви, ви бачите таке поняття, як кінський хвіст, кауда квіна, так? Цей кінський хвіст починається з рівня другого поперекового хребця,
Це також важливий момент для того, що ми говорили, якщо йде про циркуляцію спинномозкової рідини, ось тут показано, то вона, ця циркуляція спинномозкової рідини відбувається на рівні головного мозку, ну і ця циркуляція забезпечує, як ви бачите, омивання і головного, і спинного мозку повністю. І безпечна, умовно безпечна, так, але з діагностичною метою роблять між третім і четвертим пункцію. Чому? Тому що, знову ж таки, конус еластикус, конус медуляріс, він на рівні першого поперекового хребця, і вважається, що саме пункція, ну, в деякій мірі унеможливлює, так би мовити, пошкодження саме спинного мозку. Ось ці нерви, як ви бачите, нервові волокна, вони продовжуються за правилом Шико і відходять відповідні хребці. В свою чергу є так само потужне кровопостачання спинного мозку для забезпечення його функцій. Ну і тут показано, ось, наприклад, тверда оболона, яка показує, ця тверда оболона, вона прикріплюється до фактично кісток, так? І ця тверда оболона між твердою оболоною паутинною і підпаутинний простір, в якому відповідно циркулює ця спинномозкова рідина. Чому це важливо знати? Тому що, наприклад, якщо говоримо про ураження саме в ділянці мозку, так, ця, наприклад, може бути крововилив. Ця кров може попасти в підпаутинний простір і так як іде омивання повноцінне головного та спинного мозку, в свою чергу це може дійти до тієї ділянки, там де відбувається пункція. І в пунктаті спинномозкової рідини можна відповідно побачити кров, може вона бути прихована, може бути не тільки кров, а і ця спинномозкова рідина може бути каламутна, вона може бути навіть такого темно-зеленого кольору, це вже при менінгіті, наприклад. От, і це такий важливий момент для розуміння цього. Ну, чому демонструю, знову ж таки, різні такі програми? Для того, щоб те, що можна побачити тільки завдяки, наприклад, таким от програмам, приклад, який ми з вами частково розглядали вже органи чуття, так? От, ще будемо говорити про черепні нерви, наприклад, тут показані, наприклад, структури ока. Тут показані структури ока, а хто скаже, що це за структура? Можете прокоментувати? Каналіс мецолакрималіс? Ще раз, як каналіс? Назолакрималіс, правильно. І куди він буде відкриватися, цей канал, скажіть? В загальну носову пазуху. В загальну носову, в нижню носову пазуху. Це буде проходити туди, відповідно, повноцінно сльоза, яка буде омивати. Де ж знаходиться сльозова залоза? Ну, тут дуже гарно показано, що вона, от система лакрималіс, да? Ця сльозова залоза, вона знаходиться, перш за все, відповідно, на верхньому краї є фоса лакрималісочної ямки, це гляндула лакрималіс. Сльоза виробляє, відповідно, свій секрет постійно. Підморгування, воно сприяє тому, що сльоза омиває і не пересихає сльозова оболонка відповідно ока. Це дуже важливий момент для коли людина довгий час фокусує свій погляд і не моргає, так? Це небезпечно для сльозової оболонки ока в тому числі. Ну, а далі тут показано, наприклад, як відбувається інервація. Цей же ж нервус оптикус, який переходить в післязорового перехрестя хіазма оптикус в трактус оптикус. Ось дуже часто зоровий шлях підписують, як, наприклад, зоровий нерв, це також неправильно. Ну, тут уже циркуляція
відповідно артеріальне взагалі кровопостачання. Оптична система за допомогою ось таких програм можна побачити, як звужується, розширюється відповідна сітківка, як змінюється форма відповідно кришталика внаслідок фокусування. Ось, тобто це також можна використати в деякій мірі. Щодо нейронів, ну знову ж таки, ось тут показано вже взаємодія між нейронами. Це такі живі картинки, як кажуть, ну, анімації, так, які показують, що відповідно внаслідок того, що буде проходити нервовий імпульс, ось ви бачите, да, відбувається взаємодія на пресинаптичній, постсинаптичній мембранах, відповідно, і відбувається передавання нервового імпульсу безпосередньо, так? Знову ж таки, це трошки відрізняється. Ну, тут знову ж таки є такі моменти, де можна побачити певну, як кажуть, особливість при різних, в тому числі і патологічних станах. Для порівняння можна використати той формат, що є норма, є певна, так би мовити, зміна при склерозі, тут показано, ось це не так швидко передається і відповідно відбувається. Показано якраз нервові волокна, які розташовані, як ви бачите, тут дуже гарно можна коментувати, які ж волокна є, наприклад, на рівні довгастого мозку, так, на рівні чого? На рівні, знову ж таки, моста, ви бачите, будуть поєднуватись дві півкулі мозочка. Далі, якщо говорити про середній мозок, то ми бачимо, що знову ж таки середній мозок з допомогою ніжок мозку, крус церебрі, так, буде поєднувати вище лежачі, нижче лежачі шляхи. А якщо ж знову ж таки про черепні нерви, ви бачите двостороннє розміщення волокон черепних нервів. Знову ж таки, вони розташовані на рівні чого? Стовбура мозку. Якщо говорити про мозочок, мозочок, права та ліва півкуля за допомогою волокон, які розташовані в ділянці моста, вони будуть поєднані, права та ліва півкуля. Знову ж таки, є верхні ось та нижні мозочкові ніжки, педункулі церебулярис суперіоріс і інферіоріс, які будуть, знову ж таки, там будуть проходити шляхи до вище лежачих і нижче лежачих або нижче розташованих відділів головного мозку. Щодо комісуральних волокон, комісура альба, перш за все, так, ось дуже гарно видно ділянку, ось таку, такий, умовно, ракез, так, який показує, як в ділянці саме, так, в ділянці комісура альба будуть поєднані права півкуля та ліва півкуля. Ну, крім того, комісуральні волокна, як ви бачите, вони звичайно у вигляді ось тут, якщо так подивитися, передні щипці називаються, задні щипці. Ось, тобто ці такі волокна, вони з'єднують праву та ліву півкулю відповідно. Є волокна проекційні. Проекційні – це вже, наприклад, певна ділянка кори півкулі великого мозку, якщо вона рухова, перицентральна звивана, так, вона буде через перемінні шляхи поєднуватись із ділянкою спинного мозку. Внаслідок цього відбувається проведення певних імпульсів. Те ж саме аферентні, еферентні, висхідні, несхідні. Ось, а це вже асоціативні. Ви бачите, що ці асоціативні волокна, вони розташовані, ось, бачите, в межах однієї півкулі. Тобто є, наприклад, декілька звивин в одній часті, от, або ж, ось, наприклад, да, потилична частка. От, тут асоціативні волокна, вони розташовані в межах однієї півкулі і навіть тут вказано в межах однієї частки між певними звивинами. Ну, а це вже загальна така структура цих волокон, відповідно. Ось, ну, тобто, за допомогою ось таких елементів, навіть його можна підсвітити так щиро, по, як кажуть, українська підсвітка, так,
і внутрішні вухи, наприклад. Так. Тут саме видно зовнішні структури, так, порос акустикус, фактично те, що можна подивитися за допомогою певних пристроїв. От, в свою чергу є барабанна перетинка, слухові кісточки, є циркуляція, так, ось.